Моє вітання всім любителям спорту Сумщини. Підсумки спортивного 2017 року на церемонії «Спортивна особистість Сумщини». Перемога волейболістів ШВСМ «Сумдиу» першості України серед команд вищої ліги. Бронзові нагороди хокеїсток «Сумчанки» на міжнародному турнірі в білоруських «Барановичах». Нагороди наших земляків на чемпіонаті України з армспорту серед атлетів з обмеженими можливостями. І в розіграші Кубка «Карпат» з бодібілдингу. Результати матчів за участю футбольних команд нашої області. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.Рю», яка, я нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді й спорту. У вівторок Сумський державний університет приймав традиційну церемонію нагородження кращих атлетів і тренерів Сумщини за підсумками 2017 спортивного року. Спортивна особистість Сумщини зібрала тих, чиї високі спортивні досягнення і нелегка тренерська праця формують імідж регіону як законодавця моди на підготовку спортивних зірок світового рівня. Номінацій чимало. Організатори, а це обласна громадська рада з фізичної культури та спорту і відділення НОК України в Сумській області, прагнули не оминути своєю увагою і тих, хто вже не раз сходив на спортивний олімп, і тих, хто робить лише перші, але вельми помітні кроки до своєї спортивної мрії. З розумінням поставтеся до того, що не всіх спортивних зірок нашої області ви побачите на урочистостях. Чимало наших лідерів на змаганнях і тренувальних зборах. Тож кращою спортсменкою області з олімпійських видів спорту визнана випускниця Інституту фізичної культури педуніверситету, дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади зі спортивної ходьби, майстер спорту міжнародного класу Інна Кашина, яка випередила біатлоністок Юлію Журавок і Вікторію Семеренко. У чоловіків кращим атлетом нашої області 2017 року визнаний майстер спорту міжнародного класу, студент СумДУ, дзюдоїст Артем Хомула, який посів 7-е місце на чемпіонаті світу і став бронзовим призером одного з етапів світового гран-прі і командного чемпіонату Європи. Підопічний Сергія Колісніченка випередив лучника Олексія Гунбіна і боксера Максима Галінічева. Спартаківка Світлана Скрипка стала володаркою повного комплекту нагород чемпіонатів світу з панкратіону у двох розділах. Вона – краща спортсменка Сумщини з неолімпійських видів спорту, випередивши свою колегу з цеху єдиноборств Анну Жилобко і майстра спорту міжнародного класу зі спортивної аеробіки, випускницю Інституту фізкультури педуніверситету Катерину Великодну. Ще один панкратіоніст, заслужений майстер спорту, випускник Інституту фізкультури педуніверситету Дмитро Баранов, минулого року вкотре ставши чемпіоном світу, виграв номінацію «Кращий спортсмен Сумщини з неолімпійських видів», випередивши чемпіона світу з військового багатоборства, аспіранта СумДПУ імені Макаренка Олександра Хоменка і студента педуніверситету сумоїста Миколу Кожухова. Перемога у номінації «Кращий молодий атлет з олімпійських видів спорту» дісталася срібному призеру юнацького чемпіонату світу з метання диска білопільчанину Олексію Кирильну. Його наставник Володимир Біліков – кращий тренер молодих атлетів з олімпійських видів спорту. У представниць кращої половини людства у цій же номінації перемогу святкувала лучниця, вихованка заслужених тренерів України Сергія і Наталії Родіонових Євгенія Чібісова. Вона випередила біатлоністку Анну Кривонос і лижницю Юлію Кроль. Усі троє, до речі, представляють спортивне товариство «Динамо». Глухівчанин Артур Зальотов у 2017-му виборов дві вищі нагороди на двох чемпіонатах світу з класичного пауерліфтингу і жиму лежачі. І він ледь не одностайно визнаний кращим молодим атлетом області з неолімпійських видів спорту, випередивши майстрів єдиноборств Дмитра Коломійця і Владислава Кривошея. Переможницею номінації «Сильні духом» стала студентка Інституту фізкультури педуніверситету, чемпіонка дефлімпійських ігор з пляжного волейболу, майстер спорту міжнародного класу Анна Затилкіна. На другому і третьому місцях у цій номінації – чемпіони світу футзаліст Антон Гаверленко і пауерліфтер Микола Педоренко. Цього року на вшануванні кращих атлетів Сумщини з'явилася нова номінація «Взірець для молоді». Ним безальтернативно став майстер спорту з важкої атлетики, бодібілдингу і пауерліфтингу, заслужений тренер України, чемпіон України з жиму, володар 4 рекордів України серед атлетів старшого віку Павло Могильников. Кращим тренером Сумщини 2017 року з олімпійських видів спорту експерти громадської ради і відділення НОК визнали заслуженого тренера України з біатлону Григорія Шамрая, тренера Вікторії Семеренко. У трійці кращих також легкоатлет, заслужений тренер України Микола Гудим і дзюдоїст, сподіваюсь, теж незабаром одержить подібну високу відзнаку Сергій Колісніченко.
Кращим тренером Сумщини з неолімпійських видів спорту визнаний старший тренер збірної області з боротьби сумо, наставник чемпіона Європи і срібного призера розіграшу Кубка світу Миколи Кожухова, майстер спорту Сергій Хеков. Оксана Дубинська і Сергій Гавриш на третьому і другому місцях у цій номінації. Троє заслужених тренерів України – пауерліфтер Фелікс Колтаков, панкратіоністи Євген Зернов і Сергій Чередніченко – серед переможців у номінації «Кращий тренер молодих атлетів з неолімпійських видів спорту». Останній свою нагороду переможця віддав колезі Євгену Зернову, мотивувавши своє неординарне рішення тим, що у того значно чисельніша група молодих перспективних атлетів. А кульмінацією урочистої церемонії вшанування кращих атлетів і тренерів області 2017 року стало нагородження команд з ігрових видів спорту, яке провели голова відділення НОК України в Сумській області Олена Петрова і директор обласної ДЮ США Юрій Білан. Юні гандболістки Шосткінської «Барси» на третій позиції, срібні призери клубного чемпіонату України тенісисти чоловічої тенісної академії стали другими, а перемогу святкували підопічні заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, хокеїстки-сумчанки, які не програють на чемпіонатах України з 2007 року. Всіх лауреатів щиро вітаю з високими і заслуженими відзнаками. Зичу нових перемог у 2018-му. На волейбольній вулиці Сумщини свято. Наприкінці минулого вікенду у Слобожанському на Харківщині квартет кращих команд вищої ліги зіграв матчі другого туру плей-офф, які і визначили конфігурацію трійки призерів. Інтрига полягала у тому, що до початку туру шанси, нехай і теоретичні, навіть на чемпіонські нагороди зберігали і сумський ШВСМ «Сумдеу», і господар туру «Зміївський енергетик», і луцький «Олюртранс», і навіть фаворит з Лубнів на Полтавщині. Нагадаю, два тижні тому команди змагалися в Сумах, і лідер вищого дивізіону після регулярної першості ШВСМ «Сумдеу» здобув тоді перемоги по 3-1 над фаворитом і «Олюртрансом», поступивши «Зміївському енергетику» у п'яти напруженіших сетах. Останній у свою чергу зазнав двох поразок по 1-3 від фаворита і «Олюртранса», а лучани у п'яти мікроматчах дотиснули непоступливого фаворита. Тож перед матчами другого туру плей-офф на чолі турнірної таблиці чільного квартету вищої ліги перебував ШВСМ «Сумдеу» з 10 очками. На 4 очки сумчани випереджали «Олюртранса» і на 6 фаворита зі «Зміївським енергетиком». Вже у своєму першому матчі заключного туру команда Володимира Бабкова і Дениса Зуя реваншувалася у «Зміївського енергетика» за прикру домашню поразку у першому турі плей-офф, вигравши у господарів майданчика у 5 сетах. Спочатку дві партії виграли сумчани – 25-21 і 30-28, потім два сети за енергетиками на 24 і 21 очко, а у швидкоплинному п'ятому мікроматчі вони були у ролі статистів, програвши 4-15. У такий же спосіб наступного дня ШВСМ «Сумдеу» схилив шальки Терезів на свою користь у матчі з «Олюртрансом». Першу партію на тайбрейку виграють лучани 27-25, друга і третя за сумчанами на 21 і 20 очок. «Олюртранс» загострює інтригу перемогою у четвертому сеті 25-23, але поступається у заключному на 10 очок. Тож саме ця перемога і принесла ШВСМ «Сумдеу» чемпіонські нагороди. У заключному матчі туру і всього сезону 17-18 років немотивовані підопічні Бабкова і Зуя у трьох партіях поступилися аж занадто мотивованому фавориту, якого перемога робила срібним призером. А бронзу вищої ліги у зустрічі з «Олюртрансом» у чотирьох сетах видряпав «Зміївський енергетик». Тож мої щирі вітання гравцям і тренерам команди, яка за спортивним принципом підвищилася у класі. Чи відбудеться воно у реаліях сьогоднішнього дня, залежатиме від результативності пошуків спонсорів для сумської команди. Нехай вони будуть результативними. Днями президент Федерації біатлону України Володимир Бринзак офіційно повідомив про те, що словенець Урош Вилипець завершив роботу на посаді головного тренера жіночої збірної України, і з нового сезону українські біатлоністки почнуть підготовку до наступної зимової олімпіади вже з новим наставником. Нагадаю, 47-річний на той час словенець почав роботу зі збірною України після тріумфальних сочинських ігор, на яких українки з сестрами Семеренко здобули золото у естафеті і срібло Вікторії Семеренко у спринті.
А виступ на іграх у Пхенчхані став найгіршим за останні 15 років. Наші біатлоністки у індивідуальних номерах програми жодного разу не втопилися до чільних десяток, а кращим результатом на іграх у Пхенчхані стало 7-е місце нашої команди у змішаній естафеті. Хокеїстки-сумчанки, студентки і випускниці Інституту фізичної культури педуніверситету у білоруських Барановичах провели перші у 2018 році змагання на полі просто неба, взявши разом з 5 командами участь у 5-му за ліком міжнародному турнірі на призи Барановичського міськвиконкому. Команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої з мінімальним рахунком святкувала перемогу у матчі проти дончанки з Волгодонська, програла 2-4 Вікторії зі Смолевичів. З різницею у один м'яч 1-2 поступилася Динамо Електросталі, не без надзусиль 2-1 здолала відчайдушний спротив Гродненського Ритма і з перевагою у 2 голи 3-1 засмутила господарів турніру Текстильника Баргу. Тож переможцем турніру з 13 очками, виправдавши свою назву, стала Вікторія зі Смолевичів, яка виграла 4 матчі і лише у заключному поєдинку з Ритмом дозволила собі обмін з суперницями 3 голами. Хокеїстки підмосковної «Динамо Електросталі» на 2-му місці з 12 очками, а сумчанка замкнула трійку призерів, набравши 9 очок. І додам, що голкіпер нашої команди Тетяна Степанченко визнана кращим воротарем турніру. Тим часом у Борисполі відбувся чемпіонат України з хокею на траві серед 14-15 річних дівчат, участь у якому взяли одразу 3 команди Сумщини. Перша збірна з Дюшор «Динамо» заслуженого тренера України Наталії Кокаріної на 2-й позиції підсумкової турнірної таблиці, поступившись лише місцевому колоску. А друга команда з Дюшор «Динамо» Наталії Ткач і Олени Свистюр замкнула трійку призерів, випередивши збірну Полтави, Коростенського політехніка, Сумську ОДЮСШ «Системи освіти» і ДЮСШ з Вінниці. Баскетболісти Сумського державного університету завершили сезон 2017-2018 двома матчами за 9-те підсумкове місце у вищій лізі проти «Київбаскет», який теж не пробився до плей-офф з групи 2. За згодою сторін, обидві зустрічі відбулися 15 і 16 квітня в Києві. У першій сумчани святкували перемогу 100-82 очки. У повторному матчі кияни реваншувалися 88-82, втім за сумою 2 матчів перевага, а з нею і 9-те місце за сумськими політехніками. Минулої суботи троє українців вперше взяли участь в чемпіонаті Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій зі спортивної ходьби, який відбувся у сербському містечку Зренянин. На дистанції 20 кілометрів серед чоловіків перемогу святкував Дмитро Собчук – 1 година 26 хвилин 27 секунд, 29 секундами пізніше фініш перетнув Олексій Казанін. А студент Інституту фізичної культури педагогічного університету Олег Свистун, який дебютував у складі національної збірної, на відміну від співвітчизників, не зміг наздогнати і випередити турка Серкана Догана, який довгий час очолював захід. У нього година 27.05, а Свистун програв турецькому скороходу рівно 2 хвилини, посівши 4-те місце. Чемпіонат України з армспорту серед атлетів з обмеженими можливостями відбувся в Одесі, і четверо сумчан, підопічних майстра спорту міжнародного класу Євгена Літовцева, які взяли участь у ньому, повернулися додому з медалями. Дві вищі нагороди серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату у змаганнях обома руками виборов Микола Пидоренко, Сергій Симаренко із золотом і сріблом, Володимир Касьяненко із золотом і бронзою, Анатолію Саса вдалося оформити срібний дубль, змагаючись серед атлетів з вадами зору. Ціла низка нагород різного гатунку активі наших бодібілдерів, які 15 квітня взяли участь у розіграші Кубка Карпат в Івано-Франківську. Сумчанин Максим Черненко став переможцем серед бодібілдерів вагової категорії 85 кілограмів. Юлія Манойлович виграла змагання у бодіфітнесі. Бронзова нагорода у цій же номінації дісталася Тетяні Шептун, а Віталія Алісімінко посіла 4-те місце. Особливо відзначив успіхи сумчанок у номінації «Фітнес-бікіні». Олена Пушніна з бронзою серед спортсменок з ростом до 165 см, а Олена Глазун не лише виграла змагання у номінації «Фітнес-бікіні» серед тих, хто вище 165, а й у абсолютній першості. Напрочуд вдалим став виступ вихованців Оксани Дубинської і Наталії Фастової на чемпіонаті України зі спортивної аеробіки серед юніорів і дорослих, який 14-15 квітня приймала українська столиця. У наших земляків ціла низка нагород різного гатунку у обох вікових групах. А найголовніше – місця у складі національної збірної, яка у травні змагатиметься на чемпіонаті світу в
Португалії. У ній п'ятеро юніорів – Анастасія Курашвілі, Максим Кравцев, Станіслав Галайда, Катерина Винник і Ксенія Литовченко, а також Владислав Великодний, Анастасія Литвин і Катерина Великодна, які виступатимуть серед дорослих. У своєму першому матчі, проведеному у весняно-літній частині сезону на полі Ювілейного, футболісти Сум з мінімальним рахунком завдяки голу Сергія Вороніна святкували перемогу над Рухом з Винників. Додам, що на 75-й хвилині матчу гравець господарів Вадим Яворський з пенальті не зміг переграти кіпера суперників. Порадував свою торсиду домашньою перемогою 2-1 над гірником «Спорт» з Горішніх Плавнів і охтирський нафтовик «Укрнафта». Тож після 27 турів Суми за крок від чільної десятки з 32 очками, охтирчани з 23 на 17 місці за крок від виліту з першого футбольного дивізіону. У матчах 28 туру Суми грають на виїзді проти гірника «Спорт», а нафтовиків приймає чернігівська «Десна». Вікторія з Миколаївки на Білопільщині у першому чвертьфінальному матчі розіграшу Кубка України серед аматорів на виїзді з мінімальним рахунком поступилася Запорізькому «Металургу». А кількома днями пізніше, вже у рамках матчу 8-го туру аматорського чемпіонату України з футболу, на останніх хвилинах не втримали переможного рахунку у домашньому матчі проти «Факела» з Липовця на Вінниччині, обмінявшись суперниками голами. А от румунський агробізнес ТСК святкував перемогу 2-0 над «Авангардом» з Корюківки на Чернігівщині, завдяки якій очолив турнірну таблицю групи 2 з 20 очками, випереджаючи земляків з Вікторії за кращими додатковими показниками. Суперником румунчан у виїзному матчі 9-го туру 22 квітня буде «Чайка» з Петропавлівської Борщагівки на Київщині, а Вікторія теж на виїзді днем раніше гратиме з «Авангардом». Після зимової паузи відбулися матчі 7-го туру студентського чемпіонату України з футболу. Лідер конференції «Центр Південь» збірна Сумського державного університету голами Катериніна, Танчика і Зеленського не залишила жодних шансів суперникам з Одеської юнги морської академії, а от студенти Альянса «Снау», приймаючи столичного КНТУ «Меркурія», поступилися киянам з мінімальним рахунком. Ну а завершу сьогоднішню програму приємним. Студент Інституту фізкультури педуніверситету Олександр Зінченко, який, нагадаю, наприкінці лютого поточного року у складі Манчестер Сіті став володарем Кубка англійської прем'єр-ліги, по завершенні суботнього матчу команди Хосепа Гвардіоли проти Тоттенхема в рамках 33-го туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги достроково здобув чемпіонський титул однієї з найпрестижніших футбольних ліг світу. Певним чином сприяв цьому одноосібний аутсайдер Вест Бромвіч, який зганьбив команду іншого зіркового тренера Жозе Моуріньо, з мінімальним рахунком на виїзді вигравши у найближчого переслідувача городян Манчестер Юнайтед. Тож у Гвардіоли це третій чемпіонський титул після Іспанії і Німеччини, у Зінченка ж переможний дубль в англійській прем'єр-лізі. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на кінець другої декади квітня 2018 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!